спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім у цей дощовий вечір! Так хочеться сонечка, рівного газону і широких воріт. Сонечко ми можемо знайти і в наступній легенді. А от з приводу воріт і газону... Ура, сонечко! Ми потрапили просто в дев'ятку. Ні, не дев'ятка, а штанга. Он яка злива починається. Ой, глянь на море, там корабель тоне. Якось у сильний шторм біля берегів Криму потонув корабель з далеких країв. З нього врятувалися лише дві красуні. Втомлені вони прийшли у селище неподалік. Добросердечні селяни прийняли їх, нагодували й дали їм хатинку. Одну з жінок звали О, а другу – Пука. Неприємний край. У нас вдома нам поклоняються. Люди були нашими рабами. А тут живуть якісь вільні трударі. Жодних тобі жертвоприношень, гладіаторських боїв. Натравимо селян один на одного і будемо над ними царювати. Підступні чужоземки спокусили місцевих воїнів, і ті перетворили селян на їхніх рабів. Отака подяка за порятунок. Через декілька років Пука й О створили свою армію, почали жорстоко правити пригнобленим людом. Кланяйтесь нам, кланяйтесь, інакше наші воїни відрубають вам голови. Ми ваші богині, будете приносити нам жертви. А на площі поставте два кам'яні ідоли, схожі на нас, і моліться їм. Ой, яка веселуха, і трони нам зробіть біля ідолів. Йшов якось біля селища цариць старезний чаклун. Почув він про свавілля, які чинили Ой, Пука, і злість взяла його. Вирішив він допомогти селянам своїми чарами. Де жертва? Нащо нам ці общипані курки? Вимагаємо людських жертв. Виберіть самі, чия кров прольється. Сьогодні нас прославлять дві жертви. Молодих хлопців сюди. Зупиніться, чортові дівки! Не буде жертв. Воїни, вбити старого. Воїни, якщо не хочете стати жабами, стійте на своїх місцях. Селяни, що зробити з цими потворами-царицями? Позбав нас від цих хижачок. Чари-бари, румба-бари, станьте дівки ви птахами. Пір'я до пір'я, злізь до злості, тонкими стануть ваші кості. Ідоли й трони, хай вас келя похороне. О, Пука. Страшнувата легенда. Але жорстоких цариць покарано. Вони й досі літають по світі і кричать: «О, Пука! О, Пука!» А в Криму й досі стоїть скеля з царських ідолів, яку називають О, Пук. Може, й ви побуваєте біля неї? А сьогодні до побачення!